Десятки людей, що потребують пересадки нирок, стали заручниками конфлікту в Харківському центрі нефрології. Звідти звільнився провідний хірург, і трансплантації зупинили. Їх не виконують уже понад 2 місяці. За цей час щонайменше один чоловік, який чекав на операцію, помер. Пацієнти, для яких трансплантація – це єдиний шанс на життя, влаштували під медзакладом пікети з вимогою повернути лікаря та врятувати їх. Чому звільнився незамінний хірург, Марія Малевська дізнавалася. Близько 100 000 на пересадження нирки для вчительки музики Олесі Реви зібрали її друзі. Трансплантацію було призначено на 5 серпня. Першою до операційної повезли матір. Вона мала бути доноркою. Везуть в операційну, вже підготовленого чоловіка до операції. Повезли і увезли обратно буквально через 10 минут. Це абсурдна ситуація, вона взагалі не укладається. Олесі мало що пояснювали. Начебто конфлікт у колективі, начебто хірург Світило раптово звільняється. Трансплантації у Харкові робив тільки він. Відтоді, ось уже майже 2 місяці, жінка очікує свого шансу на життя. У нього операція повинна була бути назначена на сьогодні. Він не дожив сутки. А це дружина та донька 47-річного Павла Козиря. Трансплантацію йому зробили кілька років тому. Але тепер чоловік потребував ще однієї операції. На процедурі діалізу Павлу стало зле – розрив аневризми. В операції Павлові, твердить дружина, відмовляли 4 рази. Його піднімали в операційну і операцію не розрішали, спускали назад в палату. Ось він, хірург, який звільнився з центру. Миколу Полякова пацієнти та їхні родичі вважають генієм. Після його звільнення дружина та донька Павла зверталися до 2 інших харківських лікарень. Але там, кажуть, не взялися. Поляков підтверджує, цей пацієнт потребував термінової операції. Я думаю, що був би жив. Звините, коли його відстрочили в 11-й раз, 2-й раз, 3-й раз, все. Хірурги дуже суєвірні. Якщо раз, 2-й, 3-й, то... Нельзя это. Я просто так это не все не оставлю, только по той причине, что людей такого плана очень много. Біля центру урології та нефрології імпровізований мітинг. Всі ці люди – пацієнти, донори та їхні рідні. І всі вони вимагають повернення свого лікаря. Он спас мне жизнь. Едут со всех городов, со всей Украины. Даже некоторые приезжают из-за границы. Домовлятися намагалися, відповідає директор центру. Що Поляков справді видатний хірург, підтверджує. Утім, трансплантації, каже, це командна робота. Із колективом у Світила були неабиякі непорозуміння. Когда анестезиологи просят сделать определенные шаги для того, чтобы они были спокойны за состояние пациента после операции. А хирург по каким-то причинам пытается это ускорить, и это вызывало диссонанс в этой команде. Тому нині у центрі збираються із силами, як висловлюється керівник, і намагаються відновити трансплантації. Скільки це може забирати часу, не знають. Проте наполягають, у меддопомозі нікому не відмовили. Операції скасовували обґрунтовано, через ризики для пацієнтів. А що безкоштовних пересаджень не роблять, провина МОЗу, мовляв, юридична колізія в угоді. 27 грудня 2019 року. Це підписано, це договір. І діє до 31.12.2019 року. Скандал у Харківському центрі дійшов до Міністерства охорони здоров'я. Обласні урядники так само намагалися домовитися зі звільненим лікарем, але намарно. Ми безпосередньо були в пана Тодорова в Києві, досягли з ним домовленостей про те, що один їхній фахівець буде прийнятий в нашу обласну лікарню. Сам Микола Переков особистий конфлікт спростовує, пояснює своє звільнення неприйнятними умовами у відділенні трансплантації. Скаржиться, як хірург він не може так довго не оперувати, тож найімовірніше тепер працюватиме в Києві. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.